Мої вітання на фабриці новин, шановні друзі. Ми звати Василь Пихньо на календарі 15 серпня. Підбуваємо з вами разом підсумки. Попередньої доби 14 серпня, аналізуючи, говорячи про те, що ми маємо на фронті, і розпочну з найголовнішої як на мене події. А ви неодмінно поставте свої вподобайки, підтримайте це відео своїми коментарями. Ваші добрі слова надихають на роботу. Також підписуйтеся на фабрику Новин і ставайте нашими спонсорами. Отже, як на мене, я кажу ще раз особисто, моє таке суб'єктивне враження: найголовнішою подією вчорашньої, вчорашньої доби став приліт по населеному пункту Юр'ївка. Це неподалік. Це по суті посередині між Бердянськом і Маріуполем поближче до Маріуполя. Зараз я вам покажу це на карті. Отже, з двох різних ракурсів фото відео немає. Про це вперше стало відомо учора, фактично в першій половині дня від радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. Згодом, зрештою, цей удар і знищення бази окупантів у таборі Волна підтвердили і в збройних силах України. Андрющенко, зрештою, згодом додав ще подробиць, тому що самі окупан. Окупанти е, скаржилися, що там дві м м ракети прилетіло по Юріївці. От, власне, вже не вперше, насправді, по Юріївці, і це тішить. Е, отже, що відбулося в Юріївці? Бачите, я точну точку е, вказав, де це все, е, де цей приліт відбувся, е, де ще саме продемонструю Юріївка. Ну, взагалі, окупанти люблять, особливо їхні штаби, е, розташування на Азовському узбережжі, там гарненько, напевно. Полежати, погріти свою пузу до гори, от вони і обрали саме цей шлях до Маріуполя 31 кілометр, до Бердянська 35. Ні, знаєте, Зрештою я мав рацію, коли сказав, що це фактично посередині між цими двома населеними пунктами. Отже, що каже внаслідок цього прильоту, радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко вперше влучання по території відбулося стадіону цієї бази волна на території власне стадіону. Окупантами було облаштовано ремонтну базу. Після попередньої Юріївської бавовни, я от власне згадав, що була одна така бавовна. Тоді, до речі, тоді були дані про те, що там розташовувалися вагнерівці, і от, вочевидь, ремонтну базу окупантів було знищено під час першого удару. Зараз знову другий приліт і знову знищено базу окупантів. Отже, це перша ракета, яка прилетіла по Юрівці, власне, вона знищила базу окупантів ремонтно. Друге влучання відбулося безпосередньо по казармах. І це найголовніша новина, і це найцікавіша напевно новина у цьому контексті, тому що станом на учорашній день, як повідомив Андрющенко, в Маріуполь вже привезли 50 важко поранених із Юріївки окупантів. Два з них станом на середину минулої доби перейшли у статус хороших русських. Інші ну, мали. Шанси і мають шанси можливо до сьогоднішнього ранку потрапити у як пише Андрющенко на палубу крейсеру Москва е, в Мангуші. Це якщо повертатися до карти поруч недалеко від Юрівки, та й зрештою недалеко до Маріуполя. Е, Мангуш. Ось ви можете побачити на північ, е, північний, Перепрошую, схід від е, е, Юрівки і на захід від Маріуполя. Отже, тут у Мангуші е, е, хірургія повністю була забранена, е, заповнена пораненими з Юрівки. А основна хвиля евакуації. Відбулася із цього населеного пункту до Донецька е, і сумарна кількість вражених окупантів. Ну вони реально були надзвичайно вражені від такого прильоту. Вочевидь, складає 100+. плюс, тобто більш як 100 окупантів зазнали враження двохсотими трьохсотими, і це направду ось ці фото незначні. Здавалося б, фото якісь там стовпець диму. Але як на мене, це найголовніша новина учорашнього дня базу. Цілий штаб окупантів базу можна так справді сказати, було розбито у Юрівці Донецької області Більше як 100 жертв, і цьому не ми не можемо не потішитися насправді, тому що вони сюди прийшли зі зброєю, а повертаються за відомим курсом у. Чорних пакетах, якщо повернуться, друзі. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Я вас закликаю це робити. Отже, як шукати його, ви знаєте, ось бачите зараз на екрані. Стрічку пошуку прописуйте пихньо, нижні підкреслювання. «News», долучайтеся до такої моєї спільноти, де ділюся своїми думками, своєю аналітикою. Цікавими цифрами, цікавими роздумами, своїми міркуваннями. Якщо не хочете прописувати у стрічці пошуку, то можете в описі до цього відео знайти безпосередньо пряме посилання. Лінк на мій. Телеграм-канал, буду ради вас там бачити. Що ж, ми продовжимо. І власне по Бердянському напрямку з Юрівкою завершено. По бердянському напрямку тепер поговоримо. Це район великої новосілки і населеного пункту урожайне, де наші бійці мали успіхи по минулої доби. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, це визнала. На цьому успіху не концентруються, тобто не зупиняються наші захисники, і продовжують ну принаймні кошмарити дронами росіян на. Далеко-далеко на південь від урожайного зараз вам демонструю точку, де це все відбулося фактично. В межах цієї сірої зони, де ще позавчора було зафіксовано втечу окупантів, так ось тут вже поближче до завітного бажання по цій дорозі 0518 Якщо не помиляється, ця траса прямий шлях до Старомлинівки, і саме цим, зрештою, урожайне і важливе, тому що тепер з двох дирекцій можна і з урожайного по правому берегу річки Мокріяли, і Старомайорського по лівому берегу річки Мокріали можна просуватися. До ключового е, такого видатного пункту оборони Росіян на цьому напрямку Старомлинівки. Е, отже, точка з синім кольором е, синіткою геолокація геоміткою, яку я позначив, це місце ураження окупантів їхнього БМП, який відбув, е, який власне наздогнав дрон Камікадзе, наша в дрон е, підрозділу Дикі Шершні е, справді. Добряче він так наздогнав і не просто що так наздогнав. Ця БМП, попри ураження, от ми бачимо зараз з коригувального дрона, це все, все відбувається, вона ще, начебто, навіть їде. І це, до речі, сила якраз в Дронів, яка показує, що ну, не завжди одномоментно відбувається ось такий ефект від них. Бачите, через декілька сот метрів у цієї бехи. Забарахлив двигун, ну і в підсумку, що з нею сталося, вона просто-напросто вигоріла дотла на цій невдячній роботі перевезення окупантів і їхніх п'ятих точок на Бердянському напрямку. Отже, це сталося південніше села Урожайне, де ми все ще чекаємо офіційної інформації. Думаю, що вона найближчим часом з'явиться, дай Бог, щоб все було гаразд. Хоча окупанти традиційно, звісно, намагаються ходити у контратаки. Не було даних про урожайне, але є такі дані щодо роботи. Напрямку, це східніше, західніше, пропрошую, урожайного, роботинські. Спрямування це просто пекло, от за словами наших бійців. Отже, що ми маємо тут впродовж минулої доби. По перше, ворог оприлюднив відео, як, яке заявлено як обстріл наших сил, наших позицій, ну радше сил, так штурмових груп у селі Роботине. тому чимало карт додали у цій точці, от яка виділена синьою геоміткою. Позначку що це сіра зона. Насправді зараз за різними даними там є значна. Частина села вже в руках наших захисників, наших штурмовиків. Е, хоча я не забігав би далеко наперед, говорячи про контроль роботиного, тому що е, якщо ви раптом десь прочитаєте, що роботи не все відбили, це виявиться абсолютною брехнею, тож не довіряйте таким джерелам, тому що зараз точаться бої на північних, на північно-східних околицях. Ми. Населений пункт поки ще не контролюємо для того, щоб це відбулося ще достатньо штурмових дій потрібно буде провести. Е, і насправді з того, що передають бійці, ось цього напрямку, зокрема, у мене є контакти безпосередньо тим, з тим всією штурмовою бригадою, е, яка нещодавно з'явилася на цьому напрямку і почала там активні бойові дії. Так, от вони кажуть, що там дуже важко. Я зацитую, і цими словами е, хочу просто знаєте, щоб вся Україна, яка дивиться зараз цей огляд, розділила ось цю складність з тими нашими штурмовикам десантниками з тими хлопцями, які е, б'ються за роботи. отже, цитата: бойові командири, які воюють спочатку війни, кажуть, що в такій, ну я замінюю на цензурне слово, в такій п'ятій точці вони ще не були. Ось це те, що відбувається у роботному, і це те, що здається, вже ось ось так. Скільки там? 85-15% залишилося. Ну, залишилось. Ну, я маю, кажу, що зараз в деяких телеграм-каналах і така інформація. Мовляв, 85% роботного вже під нами. Е, і може здатися. Ну окей, 85 вже під нами, а 15 залишилося то що це багато. Так, от про таку велику-велику гузню, про яку пише. Боєць з цього напрямку мені передає. Я вважаю, що і поділюся цією інформацією, друзі. із вами також є, є дані про те, що е, тривають наступальні дії наших захисників е, західніше. Е, це вже на рубежі, я кажу вже про рубежі: нестерянка копані. Хоча й від копанів до роботного е, тут намагаються врізатися в оборону росіян. Наші захисники е, є дані, що саме між Нестерянкою та Копанями... Е, Перепрошую саме між нестерянкою та Копанями, було зайнято один опорник на цих рубежах е і просування в межах однієї лісосмуги. Крім цього, на схід від роботиного, тобто в районі в напрямку Новопрокопівки, і загалом на лінії такому трикутнику між вербовим роботаним та новопрокопівкою е було е пройдено частину мінних полів. Там тривають сильні та запеклі бої. До речі, міністр оборони Олексій Резніко напередодні сказав, що е, насправді зараз е, бувають такі випадки, що там на Таврійському напрямку на одному квадратному метрі наші бійці викопують або знаходять до п'яти мін. Ви собі просто уявіть рівень і щільність цього мінування. До п'яти мін. Е, звісно, там з'являлося відео, що наші захисники там позначають ті території, які розміновані. Але я ну, мені просто не мислимо, я, Я собі не уявляю, що має бути. Потім, дай Бог, після війни в цій території як її розміновувати це. Але до цього ще треба дійти. Направду треба дійти. Друзі, давайте дійдемо разом. Підписатися на мій телеграм-канал: Пехню Нижні Підкреслювання. Ньюс, як ви бачите на екрані, так прописуйте у стрічці пошуку. Ну або ж в описі до цього відео знаходьте пряме посилання на мій телеграм-канал і. Клікайте туди, воно зразу вас перекине туди. На, на, на мою спільноту. Я буду дуже радий з вами там поспілкуватися. Що ж, ми продовжимо? Продовжимо огляд карти і. Переміщуся, зміщуся на короткий етап на Херсонщину для того, щоб вам показати яскраве відео, взагалі сьогодні дуже е, чимало таких хороших відео. Я вам покажу з ураженням росіян з їхньою прив'язкою до геолокації. Отже, козачі лагері, про які просять мовчати, ну але об'єктивно тут відбуваються цікаві дії. Зокрема, відео з роботою зведеного загону груп безпілотних літальних апаратів під керівництвом генерала Марченка. От в цій зоні, власне, на Західних околицях козачих лагерів, де стоїться синя позначка, геомітка, тут відбулося таке значне ураження окупантів, які Почали утікати від е, тиску артилерії насамперед артилерії. Ми говоримо про артилерію, тому що вона найбільш інтенсивно працює на лівобережжі Херсонщини. І, от, бачите, від артилерії, до речі, здається, касетники там ще й летять по утікаючих окупантах, які намагалися заховатися в одному із виробничих приміщень е, в цьому населеному пункті у козачих лагерях. Е, але ну, цього зробити їм не дали е, бійці. Генерала Марченка зазначається, заявляється, що було знищено до половини роти цих штурмовиків росіян. Що таке половина роти ну це близько 50 штурмовиків. Хоча можна припустити, що в них є там не комплект, не до кінця вони е мають. Виконання ось цього штатного плану штатного заповнення підрозділів, а тому можливо і менше, але плюс-мінус 50 І бачите, з цілої роти вдалося врятуватися лише одній коробочці, лише одній броні, яка вивезла там якусь жменьку окупантів. Ось це удари, які відбуваються в козачих лагерях. А так то ну в принципі там нічого не відбувається, нічого не відбувається, і, і про це ми не будемо говорити так. Тихенько, але група Марченка працює дуже інтенсивно. Це лівобережжя Херсонщини. Друзі, тепер перемістимося на північ нашої держави в район Купінського фронту, купінсько-лиманського напрямку. По перше, бачу, що є таке. Оприлюднені інформації про просування на купінщині наших захисників. Зрештою, його ще кілька днів тому показували Deep Дівстейт в поблизу, околи Сеньківки вже є російські. Підрозділи вони заходили насправді в Сеньківку, Вони просувалися тут кілометри на півтора. Ну так якщо півтора прокласти від нинішньої лінії бойового зіткнення, то це справді входження у безпосередньо сам населений пункт. Але при цьому вони там не змогли закріпитися, були відкинуті назад. Тож далі саме в Сеньківці, в районі Сеньківки тривають найбільш заповзяті бої. Ну і ще одним таким активним населеним пунктом є Петропавлівка. Ось по такій лінії росіяни найбільш інтенсивно атакують. От Отак От можна це все окреслити. Ну навіть ще трішечки ширше до лиману першого прокласти цю лінію раніше я подумав, що першотравневе, але таку широну фронту Росіяни, вочевидь, геть не втримали, геть не встояли перед. Тим щоб ну ось так широко тиснути на наші е, підрозділи, е, загалом же зараз повідомляється, що на цих напрямках українські війська змогли не допустити просування ворога та відчутно зменшили його наступальний потенціал. Е, що таке наступальний потенціал? Як його так сильно зменшили? Ну про це каже заступниця міністра оборони Ганна Маляр, яка вона зараз виступає такою собі офіційною. В якійсь мірі комунікаторкою щодо перебігу бойових дій, ну, от вона говорить, що вдалося на купінщині та на Лиманщині зменшити пункт. Потенціал наступальний ворога. Я зустрічав такі дані. Що за час ось цього купінсько-лиманського великого оперативно стратегічного задуму генерала Герасимова вже Росіяни втратили близько шести десятків їхніх самохідних артилерійських установок, приблизно стільки ж танків, ну і понад чотири з половиною тисячі бійців. Є такі цифри про російські втрати. І Маляр говорить, що зменшився наступальний потенціал. Я поспілкувався з бійцями з цього напрямку, але я не скажу, що вони якось критично реагують на ці слова. Ні, кажуть, що насправді ну, не можна сказати, що він там виснажився цей потенціал. Але Пил їхній ось цей запал, так він та поубавився, як кажуть бійці, зменшився запал росіян щодо атак на цих рубежах. Зрозуміло, що тут у нас є іменування тут у нас є і позиції, і тут наші захисники, що потрібно на цьому особливо відзначити, вони не відступають під навалою ворога. Інколи бувало таке, що коли атакують Збройні сили України, вони здійснюють. Такий приблизно тиск, як от чинять окупанти тут на Купінщині, і під цим тиском російські підрозділи сипляться. А от моральна стійкість українських підрозділів насправді зберігається на доволі високому рівні. Я не хочу сказати, що тут якісь медальки додаткові навішувати ні, але об'єктивно, по усі лінії фронту, моральний стан окупантів далекий від. Ідеалу, так як я постійно наголошую, вони там не ідіоти, вони не якісь забулдиги, вони не не вміють воювати. Ні, такого всього не можна говорити про противника. А ось, але ось те, що в них низький моральний стан. Це буквально всі і по всіх напрямках підтверджують їхні особливо перехоплення у раціях, їхні розмови приватні, всі ті чати, де теж вдається їх ламати. Ну там, там не паніка, ні. Там і не можна сказати, що розброти шатання. Там бажання вберегти свою особисту п'яту точку, і воно переважає будь що інше. Зрештою, от, наприклад, бажання вберегти п'яту точку. Зараз я покажу, що в Солодарі відбулося минулої доби. Але завершуючи із купінським напрямком, ну фактично, просувань як таких немає. Є контроль цієї ділянки, дещо зменшено зараз на нинішній час інтенсивність. Отже, Соледар, населений пункт, який розташований на північ від Бахмута, що я власне і хотів показати вам, як не витримують банально ударів російські окупаційні війська, як це все відбувалося. От такий приліт по позиції. До речі, дуже такий в якійсь мірі символічній позиції, тому що вона розташована поруч із цвинтарем у Соледарі. Прилітає артилерія безпосередньо у Опорник росіян, і вони ну це не опорник, це радше якийсь бліндаж, і вони гуськом починають утікати з цієї позиції. І для цього достатньо було лише артилерійського прильоту. Ну, от бачите, один поперед батька, один поперед іншого. Е вперед, поперед батька в пекло, як то говорять. І зверніть увагу, те, що от е таким трикутничком поближче до мого зображення, це якраз є цвинтар. Біля якого розташували а, свої траншеї росіяни, ну і по них прилетіло. Ще раз показує, ще раз демонструю Насолоджуйтесь, цим друзі, Відео воно знято у е межах Соледару, в районі Солидару, е звідки окупанти утікають. Це не означає, що вони там утікають з Солидара, що вони звідкись виступають або що в нас якийсь наступ почався. Ні, це просто е таке дуже яскраве відео в ось тут в районі Бахмутського на е південно-східному напрямку Солидара. Та й загалом тут е зараз на. Усьому бахмутському напрямку інтенсивно працює артилерія, просто красунчики. Це 45-та бригада артилерійська, яка розносить в пух і прах, як то кажуть, усіх і все під Бахмутом. Попри те, що я раніше оголошував, ну такі припущення робив, що є певна оперативна пауза в село. В силу того, що вона просто необхідна і штурмових дій, як таких великих не відбувається, принаймні від нашої сторони росіяни то пробують атакувати. Але загалом то ініціатива на нашу користь і росіяни огризаються так. Вони контратакують. Зараз я покажу одну із таких контратак, яку відбила третя штурмова бригада. Але найцікавіше так, це те, що така особливість, пропагандистська особливість щодо бахмутського напрямку зараз з'явилася. Росіяни по своїх пабліках починають розганяти переможні так звані. Ролики про те, що вони там щось відбили в Кліщіївці, що вони в Андріївці зробили успішний наступ. А це все не відповідає дійсності, і це якраз є ознакою того, що в них далеке все від того, щоб бути хорошим на цьому бахмутському напрямку. Отже, відбита. Контратака окупантів в районі Андріївки, яку продемонстрували бійці третьої штурмової. Це просто можна сказати, така собі епічна битва, в ході якої росіяни ще навіть не висунувшись до передової лінії. Ну так вони лише були в русі. Можливо, це були вже не початкові рубежі, звідки вони стартували, але десь посеред дороги їх зловили і наші артилеристи. Я не знаю хто саме, але ми можемо лише простежити наслідки цієї атаки. Отже, три знищення російських танки, причому не просто танки, а Т-90М. Прорив, котрий народна творчість вже давно запропонувала назвати не прорив, а підрив. І ще дві коробочки, дві бронемашини окупантів були знищені. Третя штурмова говорить, що це така колона висувалася на штурм власне наших позицій. В підсумку цей підрозділ 83-ї окремої десантно-штурмової бригади Російської Федерації був розбитий. При цьому втрати окупантів склали ось які були зафіксовані зафіксовані. Ліквідовано, по-перше, командира зводу Еспаньола. Крім цього, цілу ворожу роту, близько 40 окупантів 200, ще 25 300. І ураження відбулося цих трьох танків Т-90М «Прорив» та двох бойових броньованих машин окупантів. Так мало третьої штурмової тут під Бахмутом. Ще й вісімдесятка підключилася. Це теж десантно-штурмові війська. Е, ну чому теж третя штурмова? Це просто штурмовики. А це десантники. Е, отже, вісімдесятка 80 львівська, 80-та бригада. А східніше Клішівки. вона зафіксувала власне розвідка вісімдесятої бригади. Зафіксувала. Російський танк ось тут поблизу заліз... залізної дороги, так, залізничного полотна поблизу посадки, і передала координати 45-й арт яка і виконала знищення цього ворожого танка. Це не Т-90, але це Т-80, який у цій посаді от, був виявлений. Прошу познайомитися і в останню путь провести цей танк. Ну і по ньому прилітає повністю. З першого ж разу я так розумію, точний снаряд від 45-ї артбригади 45-ка взагалі працює тут і на бахмутському, і на Лиманському напрямку. Дуже такі гарні, скажімо так, відгуки про неї дають бійці з цього спрямування. Ну і до речі, якщо говорити ще про те, що відбувається вже на Лиманському напрямку, коли згадали, то ви знаєте, навдиво вижу. От я розповідав, що дуже складні ситуації опинилася Білогорівка, але вижу, білогорівка тримається. От є мене спілкування з одним із бійців цього напрямку. Він каже, що не знаю, як це вдається, але це справді феноменально. Втім, це правда. Білогорівка досі стоїть. Ну а ще, крім цього, додам дуже яскраву історію про те, що цей же боєць повідомляє, що е, з району Білогорівки учора спостерігався надзвичайно значний такий стовп диму, щось дуже потужне прилетіло по Кремінні. Ось вам фото підтвердження е, того, що Креміна учора. Палала, і там теж щось уразили, вочевидь наші бійці. Друзі, для того щоб отримувати ось такі ексклюзивні кадри. Зокрема, закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал. Буду радий вас там бачити, поділитися і цікавими фото, відео, думками, роздумами. Спілкуванням, тож що робити, ви знаєте, або ось так шукати пехнюнежні підкреслювання м'юз у стрічці пошуку, або в описі до цього відео знаходити пряме посилання. Продовжимо з передової. Зрештою, завершуючи огляд карти, я лише покажу ще одне яскраве знищення ворожої установки для розмінування у Мар'їнці. Щоправда, мушу зазначити це архівне відео, але перш ніж до Мар'їнки дійдемо по Авдіївці. Тут все стабільно складно 110 59-та бригада в нас тримають ці фронти не лише вони, так тут є чимало низка підрозділів. Але наразі схоже на те, що донецький напрямок ну перейшов в статус такого повільно тліючого. Хоча насправді, якщо подивитися на це становище, і в Авдіївці, тут воно нічим не краще ніж в білогорівці. Ну в білогорівці можливо трішечки гірше, але Авдівка теж. По факту вона перебуває на півоточенні і такі бої, які тут відбувалися ще буквально місяць тому. Якщо пригадаєте, тут до 40 одиниць техніки вирушало на штурмові позиції в Авдіївці і відбували ці атаки від 110-ї бригади. бригади. Схоже, що після того окупанти зовсім геть знітилися в штурмах своїх Авдіївки. А от по Мар'їнці, ну Власне, та сама історія тут штурми і позиції 79-ї бригади відбуваються ледь не щодня. Але 79-ка, власне миколаївські десантники показали, як вони знищують яскраво насправді знищують ворожу установку для розмінування, яка називається... Змій Гаринич або УР 77 Отже, ця установка була покинута на рубежах поблизу Мар'їнки. Ну і скидом з гранати, ось до такого великого вибуху призвели наші бійці. Чому такий великий вибух? Тому що це установка, яка для того, щоб розміновувати це така інженерна машина, для того, щоб розміновувати заміновані шматки території, вона пускає в повітря. Випускає і падаючи на землю, підривається велика, велика груда. Просто таки динаміту. Ну і ви бачите, те, що зрештою з цією сією вибухівкою сталося е, після ураження, е, я хочу заакцентувати вашу увагу. От, подивіться, тут стояв ур від нього не залишилося, як то кажуть, навіть мокрого місця. Як я сподіваюся, колись залишиться від окупантів. Але до цього, колись ну відверто скажу ще дуже і дуже багато часу крові, поту неприємностей, хороших поганих новин. Проте об'єктивно. Е, Об'єктивно ще доведеться дуже багато боротися із цими окупантами, які прийшли на нашу землю. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що ви незмінні оптимісти в тому сенсі, що розуміючи реалістично всю картину, не те, що у нас там щось недобре, ні. У нас є так, як є війна, це ніколи не буває добре. Але при цьому ви оптимістично дивитеся в майбутнє. Я вам дякую за це. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на фабрику новин, ставайте нашими спонсорами. Адже, коли дивитеся на Ютубі це відео, то під ним знайдете кнопку спонсорувати. Ну і пишіть ваші коментарі. В мене звати Василь Пихньо. На все добре, до нових зустрічей.